машинам так званого гольф-класу притаманна перш за все практичність. Але в компанії Nissan вирішили інакше, поставивши на перше місце комфорт пасажирів. Екстер'єр Тіїда не вражає химерністю форм і, можна сказати, навіть суворий. Завдяки високому даху сісти можна вище і вертикальніше, отже у салоні буде просторіше та й оглядовість через велике лобове скло і вікна має бути відмінна. Ті, хто добре знайомий зі старим поколінням Тіїда, відзначать у пострестайлінговій моделі більш сучасні фари і стильну решітку радіатора, ефектно підкреслену двома ледве помітними хромованими розчерками. Справжньою родзинкою Тіїда можна назвати просторий салон, який дарує пасажирам відчуття комфорту, властиве радше машинам бізнес-класу. Сидіння зручні і вдало поєднують м'яку обивку зі щільною основою. Бічна підтримка виражена лише легким натяком. Задній диван можна не лише пересувати повністю на полосках, але ще й скласти по частинах у пропорції 40 до 60. У торпеда використаний жорсткий пластик, але зроблена вона якісно, та й сам пластик приємний на дотик. Посадка у Тіїда досить висока, спочатку навіть виникає бажання опустити сидіння нижче. У іншому, ергономіка водійського місця питань не викликає. А м'яка обивка дверних карт і підлокітників створює атмосферу домашнього затишку і перетворює тривалу поїздку на справжнє задоволення. Щоправда, розплачуватися за це доводиться скромним об'ємом багажника, який, утім, може бути відчутно збільшений, якщо посунути увесь задній диван уперед. При різкому натисканні на педаль газу перемикання униз відбувається практично миттєво, а оберти мотора комп'ютер підбирає відповідно до настрою водія. При неспішному русі на підвищену він переходить після 2500 обертів, а при натисканні акселератора до підлоги розкручує мотор до початку червоної зони тахометра. Знову ж таки, всього 4 ступені дозволяють зменшити кількість перемикань, а отже швидше думати комп'ютеру. Підвіска і рульове управління чудово налаштовані для міських умов експлуатації. Підвіска у міру пружна, добре згладжує дрібні нерівності і перетравлює великі. У поворотах у міру крениться, але про надмірну валкість в поворотах не йдеться. Рульове колесо має стандартні 3,1 оберти від упору до упору, хороший нуль і виразну інформативність. Гальма, оснащені ABS і EBD, добре відпрацьовують на різнорідному покритті, забезпечуючи Тіїда керованість. А працювати педаллю на межі спрацювання ABS дуже просто. У тісних умовах маневрувати допомагають чіткі межі кузова, висока посадка і хороша площа засклення, а також змінювання зусилля електричного підсилювача керма. Товсті передні стійки і великі дзеркала практично не заважають у повороті, оскільки винесені уперед, подалі від очей. Нісан Тіїда добре підійде необтяженому великою кількістю дітей, подружжю, практичним діловим людям і, безумовно, жінкам. При цьому Тіїда позбавлена яскраво вираженої гендерної приналежності.